Квіти, цукерки, невимушене спілкування – так працівники Центру вторинної безоплатної правової допомоги номер 1 відсвяткували триріччя із дня заснування закладу. Увесь цей час, щодня їм доводиться вирішувати складні правові питання, вислуховувати непрості життєві історії, допомагати тим, хто сподівається або й давно вже втратив надію на вирішення проблеми. За три роки ми надали допомогу в різних видах правової допомоги 30 тисячам особам. Із них 3300 отримали вторинну правову допомогу, а саме надали їм адвоката, представництво в судах або інших державних органах. Із цих справ, які ми надали, ми вже маємо досвід про те, що 70% справ позитивно вирішено, тобто ми виграли ці діла. Три роки тому, в 2015-му, в Україні запрацювало 100 місцевих центрів з надання вторинної безоплатної правової допомоги. На Дніпропетровщині тоді відкрилось 8, два з них у Кривому Розі. І якщо спочатку до безоплатної допомоги люди ставилися часто скептично, то зараз рівень довіри до фахівців таких центрів відчутно зріс. Це хибне поняття, що безоплатна правова допомога – це неякісна допомога, оскільки, по-перше, спеціалісти центру, які працюють у нас, вони досить кваліфіковані юристи, серед яких є навіть адвокат. По-друге, адвокати, які надають правову допомогу, це ті самі адвокати, до яких люди звертаються в приватному порядку, але зараз у них є можливість звернутися до цих адвокатів фактично за рахунок держави. В планах у юристів створити школу права для дітей віком від 14 до 18 років, аби підвищувати правову обізнаність молодих криворіжців. На урочистостях з нагоди річниці першого центру нагородили найактивніших і найрезультативніших співробітників, а також місцеві ЗМІ за інформаційну підтримку діяльності правників. Відзначили журналістів Рудани, гості ж у свою чергу бажали іменинникам успіхів у найскладніших справах та ще більшої довіри земляків. Леся Сухомлин, Борис Торохтій. Цей день.